І як же так сталося, Юрій Миколаївич, що саме ваш театр запросили у це турне? Адже в місті багато професійних труп, в складі яких нема хронічних алкоголіків. Евгений, зависть не красит. А если оскорбления не прекратятся, то вас не будет красить еще и синяк под глазом. А в тур мы едем, потому что наш театр выиграл тендер, понятно? Именно на нем вы едете в турне, да? Нет, Юзик, в гастрольный тур мы летим на самолете. Я не знал, слухай, что в Чабанах, что в Козятине есть власні аэропорты. Это другая поездка. Нет, Женечка, к вашему сведению, мы летим в Турцию. А, до Туреччини, то все ясно тоді. Туркам стало замало українських дівчат, ух ти, і вони кинули свої хижі погляди в бік підстаркуватих чоловіків на підпитку. Женька, ну прекращай, слушай. Я знаю, в чому головна причина. Там буде постановка «Колобка» на турецькому, де Юрій Миколаївич іграв головну роль. Та ви що? Угу, я це бачив. Это был Юзик, не турецкий. Евгений, я объясню. Значит, дело в том, что спектакль проходил 1 января. Так. И именно сей факт придал моей речи определенное сходство, понимаете? А, и, мабуть, завдяки цьому Колобок в перші же дії скатився в оркестрову яму и давал храпака всю виставу там. Майже все готово. Юрій Миколаївич. Да? О! Все? Так. Угу. О, спасибо, ребяточки. Подождите, а вот это что за место? Вот это вот что? А это место для аптечки. Ну? О. О. В любой момент сможете подлечиться. Вот, спасибо, угу. О, а вот и за мной уже, а? Так. Я не думал, что зараз маршрутки за пассажирами заезжают. Так, ну все, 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 все. Угу. Все. Что, важно? Все. Ага. Туда? Ага. Ну. Ага. Ну, иди, иди, иди. О! О! А так нормально. От молодець, ну. Опа. Да. Опа. Ну. Ну, все. Времени прощаться нету. Да. С Богом. Давай, давай. Хорошей посадки. Та нема чого хвилюватись, Юрій Миколаївич. Поки вас місяць не буде, я все візьму під свій контроль. Не переживайте. Ага, до побачення. Так, ну що будемо робити спочатку? Ну, Юрій Миколаївич сказав спочатку убрати і помити посуду. А ось і ні. Спочатку ми розклеїмо об'яви, що здається квартира десь на місяць, а потім вже будемо прибирати і мити посуду. Я не зрозумів. А що тут не зрозуміло? Будемо здавати квартиру Юрія Миколаївича. А ти поки поживеш... В вашій квартирі, да? На вулиці поживеш. А що, зароблені гроші ділимо навпіл. Тобі 30, мені 70. Давай, отак. Ні-ні, це несправедливо. Знаєш що, отака моя тяжка доля за 70% ходити і перевіряти кожен день квартирантів за якихось 70%, поки ти за свої 30 будеш байдики бити на вулиці з пацанами. Ну, все одно я не согласен. Ти знаєш, я теж не згоден. Давай, тому 80 на 20, давай. Що ти стоїш, давай прибирай, а я поки об'яви піду розвішу. Опа-па-па-па-па, ну почекай, може не доведеться об'яву розклеювати. Що, Юрій Миколаївич, щось забули? Проходьте, у мене тут все під особистим контролем. Держи. Юрочка, Юрочка, сыночек мой, как же ты возмужал, а? А я всегда знала, что ты будешь большим человеком, Юрочка. Я не Юрочка. То есть, мой Юрочка – это плюгавое чмо? Это плюгавое чмо, это не Юрочка. Так, я не поняла, а где мой Юрочка? Где мой сыночек? И, что вы с ним сделали? Ты... Я поняла. Чего? Вы его убили! Да... Вы его убили, моего сыночка! И съели! Я вам ще раз кажу, я просто сусід, а цей дружок вашого Юрочки, оцей здорувань. Не хвилюйтеся, так би мовити, ваш цей головний, ага. Просто мені міліті єрунди, мой Юрочка не по тим ділам. По тим, по тим, а ще вони сплять в одній спальні. Я ж не знаю. Да не слушайте ви його, все це по тому, що...